в західній столиці. На Львівщину з робочим візитом прибув президент України Петро Порошенко. Глава держави побував на Яворівському полігоні та відвідав колиску львівської медицини. Більше вам розповість Оксана Павлишин. Сильна армія та якісна медицина – фундамент успішної країни. Глава держави прибув на Львівщину, аби привітати військових із Днем Збройних Сил України та вручити відзнаки. Разом з тим президент України разом з американськими партнерами подарували збройникам потужні спецавтомобілі. Машини оснащені спеціально для евакуації та надання негайної медичної допомоги пораненим воякам. Призначений для евакуації хворих з наданням медичної допомоги. Зараз на даний момент його оснащення є кисневий балон з цієї сторони і відсмоктувач. Як бачимо, ще є виходи на електроживлення, так що ми надіємося, що будуть ще якісь довозитися, дооснащуватися. Та окрім медичного оснащення, автомобілем зможуть вивозити потерпілих навіть з найнедоступніших місць. Біль Хаммер 6,2 куба, 8-циліндровий. З повною потужністю, низькопроходимий, всюди проходимий. Передали 40, так би мовити, подарункових санітарних автомобілів Збройним силам України саме в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, що на Яворівському полігоні. Адже тут і відбувається активна співпраця української та американської армій. США виділили 800 мільйонів доларів для військової підготовки українських збройників і бойового оснащення армії. Також гарант вручив відзнаки за віддану службу та вищі звання військовим Львівщини. Не забув Порошенко й пригадати про державні досягнення у військовій сфері. За останні 2 роки 2,5 тисячі військовослужбовців ЗСУ вже отримали новенькі квартири. І ще більше як 2 тисячі помешкань збудували для нацгвардійників, прикордонників та працівників Служби безпеки. За 2 роки я планую переселити 25 тисяч військовослужбовців з наметів чи запліснівилих радянських казарм, сучасні і комфортабельні помешкання. І прямісінько на Яворівському полігоні Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до законодавчих актів про забезпечення житлом військовослужбовців. Незабаром Верховна Рада прийматиме бюджет на 2018 рік. Президент каже, на армійців чекає приємний сюрприз. На армію в цьому бюджеті передбачено 86 мільярдів гривень. 86 мільярдів. Чи могли коли-небудь про це мріяти українські воїни? А 5-ту частину бюджету виділять на озброєння української армії. Також Петро Порошенко не забув і про тих, хто воює на передовій. І тим, хто цього року воював в зоні АТО, буде виплачена одноразова грошова премія. Тим, хто був на першій лінії, пан Тимофійович, ми домовились по 5 тисяч, тим, хто в другій лінії, по 3 тисячі. З полігону у колиску львівської медицини. Президент також завітав і до Львівського медичного університету, аби підписати закон про сільську медицину. Та сталося не так, як гадалося. Я прийняв рішення сьогодні не підписувати закон про сільську медицину в вашій присутності. Ви вже вибачте мене, будь ласка. Тому що прийняв рішення, що це може бути неправильно інтерпретовано. Що ми підписуємо сільську медицину і не підписуємо медичну реформу. І найближчим часом ми підписуємо обидва закони разом. Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин. Правда тут.